Цим хлопцям залишилося навчатися у технікумі менше 2 тижнів. Сьогодні вони складають держіспит. Пару днів тому, розповідають, їм прямо в навчальному закладі вручили повістки на проходження меддогляду у військкоматі. Нам говорили, що ми також можемо бути недопущені із-за цього к екзамену, ко второму. Ми прийшли на екзамен, і директор нам сказав, спочатку отримуйте повістки, потім ми приймемо у вас екзамен. За словами директора технікуму, повісток на проходження меддогляду було 130, але, каже, примусово їх брати нікого не змушували. 15-го у нас проходить педагогічна конференція, з воєнкоматом разом, де прийшли, ми довели, сказали, от є повістки, ми вам їх надаємо і все. Вони погрупно приходять. Далі, що кажу, йде, не йде, не наша, будь ласка, справа. Ми забезпечили виконання того, що від нас вимагають, вручити повістку. Владислав – один з тих, хто взяв повістку. Розповідає, прибув на огляд, почав проходити медкомісію, але тут же йому вручили ще одну повістку – вже на військову службу. Ви призвані на строкову військову службу, зараховані в команду номер 6. Пропоную вам 22.06.2015 о 8 годині з'явитись для відправлення на обласний збірний пункт. Зі слів хлопця, він не може бути призваним, бо ще не встиг завершити навчання у технікумі. Та і стан здоров'я незразковий. Я сейчас именно не хочу, я хочу получить образование. И как бы у меня есть проблемы со здоровьем. Здесь написано, на стан здоровья не скажется. Не может быть такого. У меня в личном деле много рентгеновских снимков. Я очень часто болел, у меня проблемы с легкими и сейчас проблемы со спиной. За словами директора технікуму, навчальний процес у закладі завершується 30 червня. Цього ж дня завершується і призов до армії. Фактично випускників не мають права призвати. Хлопці налаштовані звертатися до обласної прокуратури, а також до воєнної прокуратури, бо, кажуть, підписи у їх військових справах підроблені. І все це робиться, аби не дати їм вступити до вишів та отримати відстрочку від армії. Леся Кудяжук та Віктор Ноздрачов, Харківське Ізвістя.